Спочатку кампанії одноразового добровільного декларування, яка стартувала 1 вересня, на Сумщині такою можливістю скористалась одна людина. Про це розповів заступник начальника управління Державної податкової служби області Олексій Мазуренко. Ця кампанія передбачає добровільне декларування майна та грошей, які були отримані раніше, але з них не були сплачені податки. Ця можливість у майбутньому дає гарантії нашим з вами громадянам, що податкова служба в жодному випадку ніколи не прийде і не запитає про походження цього майна. Хочу зазначити, що мова йде в першу чергу про доходи, з яких, можливо, не були сплачені податки. Або інформація про сплату таких податків відсутня, і громадяни не можуть підтвердити або довести, що такі доходи були здобуті та оподатковані. Після подання електронної декларації людина має сплатити фіксовану ставку податку – 5% при декларуванні майна, що розташоване в Україні, та валюти, яка розміщена на рахунках в українських банках. 9% доведеться сплатити за майно та валютні цінності, розміщені за кордоном. За декларування облігацій державного займу власник має сплатити 2,5% від їхньої вартості. Більше інформації про кампанію добровільного декларування можна знайти на сайті Державної податкової служби. Триватиме добровільне декларування протягом року.